Вітаю! На календарі останній робочий день тижня, яким побачили його наші журналісти. Дивіться коротко в анонсі. Результати роботи – річниця об'єднання. Ремонтують дороги – опади не завада. Без грошей – сільські проблеми. Альтернативне опалення – вчаться заощаджувати. Шкільні автобуси – урочисте вручення. День юриста – вітали правозахисників. Більше 150 військових загинули на Донбасі від початку року. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони. Тим часом Росія продовжує політику цілеспрямованої ескалації конфлікту. З початку 2016 року російські окупаційні війська понад 12 тисяч разів порушували режим припинення вогню, що призвело до загибелі 173 військовослужбовців, повідомив міністр оборони. Також він додав, що на території України незаконно перебуває 6 тисяч військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Верховна Рада ухвалила закон про СМС-благодійність. Депутати скасували збір на обов'язкове державне пенсійне страхування для послуг з відправлення благодійних текстових повідомлень. За прийняття законопроекту проголосували 299 депутатів. Отримавши благодійне повідомлення, оператор телекомунікацій зобов'язується перерахувати кошти відповідному бенефіціару на благодійні цілі в розмірі, визначеному в публічному договорі. За відправлення благодійного повідомлення з абонента знімається плата в розмірі не більшому від собівартості такої послуги. Законопроект визначає, що операції оператора телекомунікацій з перерахування коштів на добродійну діяльність за текстовими повідомленнями не вважаються фінансовими. На Закарпатті СБУ затримала фуру з лівими цигарками на 2 мільйони гривень. При затриманні водій фури пробував чинити опір з використанням холодної зброї. Затримання відбулося в Міжгірському районі. Везли цигарки з сусідньої Львівської області. Правоохоронці побачили, що тютюнові вироби є контрафактами, виготовлені з порушеннями технологічних вимог. Децентралізація по-закарпатськи або як місцеві вміють господарювати. Вільховецька територіальна громада вже може похизуватись своїми досягненнями. Рік тому кілька сіл Тячівщини вирішили об'єднатись. Що вдалося зробити за цей період, бачила Алла Легеза. Село Вільхівці, що на Тячівщині, нагадує маленький європейський населений пункт. Адже дивує навіть те, що на найвіддаленіших вулицях цього села відремонтовані дороги. І ще раз підкреслимо, це не проїзний автошлях обласного чи районного значення з інтенсивним рухом транспорту, а сільські дороги комунального значення, що навіть не перемикаються із центральною. З початку року у населених пунктах Вільховецької громади капітально відремонтували з десяток вулиць, з них три – у селі Вільхівці-Лази. За час того, як ми є об'єднана громада, у нас в селі зробилися три об'єкти. Це дороги. Так. Це вулиця Лесі Українки, вулиця Незалежності в селі Ракове і вулиця Курортна. Місцеві жителі не можуть натішитися довгоочікуваними роботами з ремонту доріг. Звісно, прожились ми почти своє життя, але половина віка ми чекали цієї дороги. Звісно, ми довольні. Ми пилі, прекрасно, життя стає краще. В цьому році дуже багато тут у нас у Вільхівських раз зробилося. Вільхівці зробили об'єднання. Я думаю, що люди дуже довольні. Я житель цього села, я цією дорогою, що зроблена, дуже довольний і дуже довольне населення цією дорогою. Дуже все пішло на кращу сторону. Окрім доріг, подбали у громаді і про енергозбереження. У 90% навчальних закладів 6 сіл старі вікна та двері замінили на металопластикові. Частково освоїли тут і медичну субвенцію. Перший поверх сільської амбулаторії у Вільхівцях вже реконструювали. Другий – дещо все діюча амбулаторія у планах наступного року. Тут на перший поверх було виділено біля 500 тисяч гривень. Підрядник був наш, районний, де виготовлено проєкт. Фасад і на другий поверх амбулаторія, де знаходиться амбулаторія. І після виготовлення проєкту, проходження процедур експертизи буде роблено ремонт. У Вільхівцях оновили і футбольне поле. А ще тут освітлені вулиці та організований вивіз сміття. В той час, як більшість населених пунктів страждають від несанкціонованих сміттєзвалищ. Звичайно, все добре. Напевно, тільки на перший погляд. Мусить бути інша сторона медалі та приховані скелети у шафах. Та про це керівництво об'єднаної громади мовчить. Бідкаються тільки на сильну зайнятість та нестачу часу. Адже плани амбітні, а роботи вдосталь, коли є кошти. Об'єднання громад на Іршавщині йде повним ходом. Ініціативу об'єднатись проявили депутати Лозянської сільської ради. Підтримали їх і більшість односельчан у надії на покращення життя після децентралізації. На якому етапі зараз цей процес і що очікують після об'єднання місцеві жителі, знає Ірина Ковальчук.
Невелике село Лоза, всього 1240 жителів, фактично межує з містом Іршава. Та життя тут ніби зупинилося. Нема нічого, не підприємства, нічого. Роботи не є, самі собі глядаємо. Дорога у нас дуже в критичній ситуації такі, що ночі тут можна поламати. В основному люди їдуть на заробітки. Їдуть в Італію, Іспанію, Францію. Від такої безвиході і підтримали ініціативу сільського голови об'єднатися з містом Іршава. Обговорили плюси і мінуси на громадських слуханнях. Село Лоза вже після об'єднання отримає з державного бюджету 960 тисяч гривень. Ну, приблизно там. Які будуть спрямовані на першу чергу на дороги, на розвиток інфраструктури. Планів дуже багато. Я думаю, ми їх всі зробимо. Був підписаний з Іршавською міською радою меморандум, якщо казав Степан Степанович. Після об'єднання ми отримаємо також кошти в розмірі 1 мільйона з об'єднаної вже територіальної громади, які теж будуть спрямовані на розвиток інфраструктури. Бачить перспективи в об'єднанні Іршави та села Лоза і іршавський міський голова. Перш за все, це фінанси. Тільки один податок доходів фізичних осіб, прибутковий податок раніше, то, що сплачується кожним людиною, яка працює у бюджет держави, нам таких надходжень буде 12 мільйонів. Тобто різниця зразу є. 15 мільйонів річний бюджет, а тут 12 мільйонів може прийти ще додаткових коштів. Крім того, держава дає у бюджет розвитку міста 1 500 000 на рік. Це теж ми у загальну копілку. Крім того, село Лоза отримує субвенції, так звані, на кожного жителя десь порядка 700 гривнів. Це виходить близько 1 000 000 гривень. Тобто всього ми отримуємо, можемо отримати теоретично, якщо це все буде так, як розплановано, близько 14 мільйонів. Крім того, після об'єднання місто Іршава набуде статусу обласного підпорядкування. А це теж має свої переваги, зокрема, пов'язані із фінансуванням з державного бюджету та розпорядженням землями за межами населених пунктів. Землі будуть у розпорядженні міста, ними буде розпоряджатися сесія міської ради, а не хочу це слово вживати, чиновник, ну якось воно мене трошки коробить, в місті Ужгороді, ну який не знає ситуації, який не віде, до якого просто прийшли, написали заяву, він видав розпорядження і наказ на те, щоб виділити людині за 5 хвилин то, що ми домагаємося тут роками. Єдиними ризиками, які і міські, і сільські голови вбачають у процесі децентралізації, це невиконання обіцянок державою. Але, сподіваючись на перспективу, зробили всі процедурні кроки згідно законодавства. Зараз справа за офісом реформ. Водіння у нетверезому стані може подорожчати до 100 тисяч. Якщо водіння у стані сп'яніння призвело до ДТП з постраждалими, водієві може загрожувати в'язниця або штраф у розмірі 102 тисячі гривень. Таке посилення відповідальності за водіння в нетверезому стані пропонується в доповнення до статті 286 Кримінального кодексу України. Як зазначається, внесення змін до Кримінального кодексу передбачає посилення відповідальності за водіння в нетверезому стані або у стані, викликаному вживанням наркотичних або інших одурманюючих засобів. Попри негоду ремонтують дорогу. Приводити до ладу автошлях взялись на Яблуницькому перевалі. Роботи проводять за новими технологіями. Підрядники кажуть, опади їм не завада. Загальна протяжність дороги, яка потребує ремонту, близько 10 кілометрів. Як проходять роботи, бачила Яна Шершун. Триває ремонт дорожнього покриття відрізку ділянки від села Лазищина до Яблунецького перевалу. Цього разу не в дощ, а в сніг. Однак, за словами підрядника, це не банальне списання коштів, а застосування нової технології. Виконуємо ремонт дорожнього покриття методом холодного ресайклінгу. Нова технологія, в якій використовується старий матеріал з додаванням нового матеріалу. Умови дуже добрі. Вологість забезпечує роботи без використання води. Погода зараз не дуже. Для даної технології вона не боїться отакої погоди, вона боїться, коли морози, тому що цементу морози не схвачує. Загальна протяжність дороги, яка потребує ремонту, близько 10 кілометрів. Тепер планують зробити 2,6 кілометри. Гроші на реконструкцію дороги, за словами виконроба, виділені з державного бюджету. Працюватимуть доти, доки дозволятимуть погодні умови. Дають і гарантії. 100% гарантії, дорога не скрасне. До речі, за словами працівників, водії, що проїздять повз, не нарікають на те, що останні ремонтують дорогу в таких природних умовах. Навпаки, деякі радіють, що нарешті взялися за відновлення цього відрізку дороги, а деякі ще розпівчувають тому, що доводиться працювати і в дощ, і в сніг. Думаю, вони дуже раді, що виконуються дорожні роботи і буде гарна дорога.
ми якось тримаємося і працюємо далі. Результат застосування нових технологій невдовзі буде видно. Варто сподіватися, що асфальт не розтає разом з снігом і не втече з водою навесні. Аварія на Свалявщині. Біля села Ганьковиця мікроавтобус «Мерседес Спринтер» влетів у легковий автомобіль «Кія». Водій «Мерседеса» не впорався з керуванням та в'їхав у металевий відбійник. Внаслідок зіткнення мікроавтобус перевернувся та вилетів на зустрічну смугу, де їхав легковий автомобіль. П'ятеро пасажирів «Кія» не постраждали, а пасажири «Спринтера» потребували негайної допомоги. Всіх потерпілих, які отримали ушкодження в результаті зіткнення, доставили до Свалявської районної лікарні. В Ужгороді сталося потрійне ДТП. Трапилася аварія на перехресті вулиць Гагаріна та Верещагіна. Тут зіткнулись три автівки. Внаслідок зіткнення автомобілі отримали значні ушкодження. На вулиці Гагаріна ускладнено автомобільний рух, особливо у бік виїзду з міста на трасу Київ-Чоп. Проблем багато, грошей обмаль. Через відсутність коштів у місцевому бюджеті в селі Ганьковиця не можуть зробити найнеобхідніше. Ремонту тут потребують і аварійні підвісні місця, і державні установи, і зруйновані дороги. Як живуть та на що сподіваються жителі Свалявського села, дивіться у сюжеті. Такою підвісною переправою через річку Латорицю у селі Ганьковиця кожен день ходять місцеві. А ви часто ходите цим мостом? Кожен день. Кожен день, так? Ну, і по два рази, по три рази. І діти ходять? Так, ну а як, діти до школи ходять. А коли його востаннє ремонтували, пам'ятаєте? Дешо. Переправа стара як світ. Троси, на яких тримається міст, можуть в будь-який час обірватися. Міст потрібно замінювати повністю. Добре було б, кажуть місцеві, якби через переправу можна було переганяти і велику рогату худобу, бо зараз коровам доводиться йти через річку вбрід. Аварійний підвісний міст – не єдина проблема Ганьковиці. Ось так виглядає у селі Клуб. Розташований він у пристосованому приміщенні Попівської фари. Тут всього одна кімната – стіни, стеля, підлога – все потребує капітального ремонту. З інвентарю в клубі всього дві колонки, та й ті позичили місцеві. В штаті – одна працівниця Ірина Васильівна. 99-го. З 99-го тут. Тут. В будівлі, де розміщений сільський клуб та рада, знаходиться і єдиний у селі садочок. У нас 20 діток на даний момент. Ну, віком дітки від 2,5 рочків і до 6 років. В дитсадку порівняно із сільською радою та клубом краще, бо за ті кошти, які були у сільському бюджеті, в першу чергу намагалися зробити щось для дітей. Нещодавно поміняли вікна, щороку своїми силами у дошкільному навчальному закладі проводять косметичний ремонт. Ну, як бачите, ми ось в цьому році зробили ремонт гарний. Як бачите, в нас чисто, світло прибрано. Значить, у нас спальня, група. Все в нас на електроенергії. Та в садочку також потрібно робити капітальний ремонт. Заміни потребують і дитячі ліжечка. До слова, так як це пристосоване приміщення, в будівлі на першому поверсі вже багато років знаходяться електричні щити, які тримати в приміщенні, де діти, вкрай небезпечно. Щоб перемістити їх, потрібні також кошти, яких у сільському бюджеті немає. Ще одна проблема, на яку нарікають селяни – дорога. Порівняно з іншими автошляхами, вона справді в жахливому стані. Коштів не вистачає для соціального розвитку села, тобто для ремонту доріг. Раніше, скажімо, у нас 700 метрів дороги в'їзд в село. Це на балансі райду. Років 18 вони вже не робили ні ямочного, ніякого ремонту. Все за рахунок сільського бюджету. А звідки взяти той бюджет? Щоб відремонтував капітальний ремонт, розроблений проєкт. 1 600 000. Нагадаємо, всього в сільському бюджеті за 10 місяців поточного року з перевиконаних доходів 21 тисяча гривень. Просять люди і вуличне освітлення, і нову зупинку, бо стара розбита після граду. Все знову ж таки зводиться до грошей. Причому кількома тисячами тут не обійтися. Адже міст, державні установи тримаються на доброму слові і в результаті може просто розвалитися. Окреме питання і вкрай болюче опалення, адже село взагалі не газифіковане і не можуть собі дозволити місцеві і альтернативні твердопаливні котли. Тому чим обігріваються селяни, так як збираються зимувати – це питання наступного сюжету. Почали ремонтувати. У Рахові нарешті взялись приводити до ладу місцевий ДНЗ. Малечі тут багато, а от місць у садочках обмаль. Тож відреставрований заклад, кажуть тутешні, вирішить одну з головних проблем міста.
Ситуація з дошкільними навчальними закладами на Рахівщині – одна з найгірших в області. У свій час через малу кількість дітей у регіоні багато дитячих садків закрилися. Тепер же малят набагато більше, ніж можуть вмістити існуючі заклади. На сьогоднішній день Рахівщина знаходиться чи не на останньому місці щодо забезпечення дошкільною освітою. По місту цей показник сягає всього 33%. У будівлі, яку тепер реставрують і де планують розмістити ДНЗ, колись розташовувалися австрійські казарми. Потім її використовували під дитячий садок. Однак в 90-х роках минулого століття через закриття картонної фабрики, що знаходилася поряд, заклад став непотрібний. Люди втратили роботу і, відповідно, оплачувати садок для дітей стало дорого. Тепер же черга в ДНЗ немала. Ми маємо 62 дітей, які потребують садочка. Різного віку, і двох, трьох, і чотирьох навіть є дітки, які не попали в садочок в цьому році. Так. І навіть п'ятирічного віку є діти, які ми не прийняли, бо у нас група дуже переповнена з п'ятирічками. Гроші на відновлення дитячого навчального закладу, за словами міського голови Рахова, чекали дуже довго. Вдалося їх отримати за рахунок державної субвенції. Чи народному депутату України Василю Васильовичу Пітьовці за його ініціативи вдалося отримати кошти з державного бюджету. Кошти в розмірі 3 мільйони 75 тисяч. І саме за ці кошти ми сьогодні проводимо цей об'єм робіт. Заклад планують відкрити до кінця цього року. Варто сподіватися, що його запуск стане початком позитивних змін, а саме появи ще більшої кількості дитячих навчальних закладів у краї. У школах Міжгірщини запрацюють ще 2 твердопаливні котельні. Перехід на альтернативні джерела опалення у школах сіл Лозинські та Сойми тут проводять за кошти регіонального розвитку. Про те, скільки вдасться на цьому заощадити, дивіться далі. Як заощадити на дорогому блакитному паливі, але не на здоров'ї дітей – одне із пріоритетних питань для влади. Для економії газу у навчальних закладах встановлюють нові твердопаливні котли. Відкривають модульні котельні і на Міжгірщині. В Міжгірському районі вже запущено минулого року 2 котельні у школах на альтернативних джерелах опалення. Частина шкіл знаходиться на опаленні як вугілля, так і дров. Це так само можна рахувати як альтернативні джерела опалення, але… На жаль, це система стара. Цього року за кошти Фонду державного регіонального розвитку профінансовано переобладнання ще 2 котелень району на альтернативні джерела опалення. В одній з котелень вже проведені роботи, інша котельня – це Лозянська школа, там якраз день-два і роботи будуть завершені. В селі Сойми використано 279 тисяч, а в Лозянському – 400 тисяч. У Міжгірській спеціалізованій школі імені Волошина вже також готується експлуатувати нову твердопаливну котельню. Її будівництво розпочали минулого року і завершили навесні. До опалювання просторих класів вона готова. Скільки вдасться заощадити державних коштів, дирекція навчального закладу вже підрахувала. За 3-4 доби ми спалювали 1000 кубічних метрів природного газу. Якщо вартість одного кубічного газу для школи минулого опалювального сезону коштувала приблизно 9 гривень, то ми за 1000 кубів сплатили 9 тисяч гривень. Якщо нам вдасться початок опалювального сезону почати вже з використанням нової котельні, яка буде працювати на пелетах, тобто паливі, яке виготовлено з відходів деревообробного виробництва, то 2 тонни пелет – по енергоздатності буде заміняти 1000 кубічних метрів природного газу. Вартість одної тонни пелет складала на період літа десь приблизно 1700 гривень. Економія суттєва. За кілька днів – майже 6 тисяч гривень. До того ж, нова котельня автоматизована, за якою може слідкувати один працівник, а не 3-4 кочегари. Тож, заощадити можна і на заробітній платі. Таким чином, у районі зберігають не тільки кошти громади, але і здоров'я їх дітей. Новенькі шкільні автобуси отримали школи Виноградівського, Іршавського, Мукачівського та Свалявського районів. Ключі та сертифікати керівникам закладів у присутності найкращих учнів урочисто вручили у актовій залі Мукачівської райради. Більше розкаже Ірина Ковальчук. Королівська, Білківська, Кам'янська, Городівська та Плосківська навчальні заклади отримали шкільні автобуси. Найбільше раділи школярі. На звичайному автобусі. А тепер? А тепер буду їздити на шкільному. Діти з других населених пунктів не можуть це добирати пішки, то мусять мати автобус. Щоб возилися додому. Відзначили потребу такого подарунку і очільники навчальних закладів. До цього часу ми забезпечували перевезення одним шкільним автобусом. Це дуже важко було, складно.
частина учнів доїжджала до школи із маршрутними автобусами. Автобуси маршрутні були перевантажені, і учням це було дуже незручно. Зараз будь вони вже впевнені, що діти безпечно доберуться до школи і додому. У нас багато дітей доїжджає, в нас діти доїжджають із 5 сіл. Фінансували програму закупівлі шкільних автобусів за принципом 70 на 30. Тобто 70% державних коштів, а 30% – з місцевих бюджетів. Ми виділили 467 плюс 1 200 000 – це держава дала. Кожний рік ми щось робимо для цих шкіл. В прошлому році ми за свій рахунок, сугубо за рахунок районного бюджету, закупили автобуси, талон також у жовтні місяці для Станівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. Загалом у нас вже зараз маємо 14 автобусів. В районі є така пропозиція зробити невеличку ротацію, тому що це пас. Він досить міцний для поганих доріг. А в минулому році ми придбали еталон, шкільний автобус еталон. Він нормальний для більш таких, для рівної дороги. Тобто для Горонди він більш підходить. А якщо в нас вийде, то якщо ми домовимось. Тому зробимо ротацію. Цей пазик ми передамо в Станово, а зі Станово передамо в Горонді еталон. Тобто для тих дорожніх умов більш підходить той пазик. Варто додати, що на початку навчального року 9 шкільних автобусів уже отримали школярі Міжгірщини, Рахівщини, Берегівщини та Ужгородщини. До кінця цього року планують придбати ще 12 автобусів для сільських шкіл Закарпаття. Відповідно до постанови Кабінету міністрів Закарпатської області, вірніше розпорядження, було виділено 26 мільйонів 400 тисяч гривень, які були розподілені між тими сільськими районами, які автобуси яких були забрані в АТО. Сертифікати та ключі від новеньких автобусів вручили директорам шкіл у урочистому Качівській райраді. Після чого найкращі учні зі своїми наставниками прямісінько із залу здійснили перший рейс заздалегідь спланованим маршрутом екскурсії. 8 жовтня – професійне свято знавців права та служителів закону. Напередодні Дня юриста в Ужгороді вітали закарпатських правозахисників. Як пройшли урочистості, бачили і наші журналісти. День юриста, який в Україні відзначать щорічно 8 жовтня, закарпатські правники вирішили відзначити в передень свята. Розпочали свято державним гімном України, а також хвилиною мовчання за загиблими військовими на сході України. З вітальним словом до присутніх юристів звернулися голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс та заступник голови облдержадміністрації Олександр Петік. Відзначили внесок представників юридичної галузі у державотворчому процесі та житті кожного громадянина. Кожен крок, який ми робимо у цьому світі, чи пов'язаний чи з матеріальними нашими благами, чи із якимись заповітами, також воно супроводжується завдяки тим чи іншим представникам вашої галузі. Тут ви фахівці, і не тільки тому, що у вас першокласна освіта, і в багатьох уже в тому числі визнані і як вчені в університетах Європи і світу, а тому, що у вас є практика і у вас є воєнносії правової культури. За останній рік роботи в області справно працює бюро безоплатної правової допомоги. Завдяки адвокатам бюро закарпатці можуть безкоштовно отримати консультацію фахівців, а також офіційного представника в суді. У нас по всій області відкрилося бюро безоплатної правової допомоги. У нас діють 3 регіональні центри з надання безоплатної вторинної допомоги і наші адвокати беруть безпосередню участь у роботі цих бюро, представляють інтереси громадян у судах і надають і первинну, і вторинну консультацію. Я вважаю, що юристи нашого краю зайняли вже достойне місце взагалі на українському, на загальнодержавному рівні. Нагородили кращих фахівців юридичної галузі області почесними грамотами та подяками від обласної влади, а також Міністерства юстиції України. Цьогоріч волонтери промаркували 55 і відновили 30 кілометрів пішохідних туристичних маршрутів на Великоберезнянщині. Загалом за 5 років волонтерських таборів в українських Карпатах добровольці промаркували понад 300 кілометрів пішохідних туристичних маршрутів. Відбувся ювілейний 5-й річний збір волонтерського табору, організованого рухом «Бронтозавр» та рухом «Веселка» з міста Єсенів з Чехії у співпраці з Ужанським національним парком. 25 волонтерів промаркували пішохідні туристичні маршрути в околицях сіл Люта та Тихий, а також відновили 30 кілометрів пішохідних туристичних маршрутів в Ужанському національному парку.
Загальна протяжність маркованих на місцевості маршрутів від початку проєкту у 2008 році на Закарпатті виросла до 1332 кілометра. До зими ще цілий місяць на межі Закарпатської та Івано-Франківської областей вже засніжило. Яблунецький перевал засипало першим снігом. Відповідно, знизилася і температура до 5 вище нуля. Заторів на дорогах, викликаних снігом, не спостерігалося. За прогнозами синоптиків, найближчими днями очікується потепління, однак на гірських вершинах сніг ще трохи протримається. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра ви побачите. Відзначали ювілей – 10 років садочку, протипожежні заходи, лісові питання. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. Дякую, що були з нами. Побачимось в наступних випусках.